ніч з 14 на 15 липня співробітники МВС на автобазі компанії ВРСМ у Переяславі-Хмельницькому жорстоко побили її працівника Сергія Сазонова. З важкими травмами чоловіка доставлено до місцевої лікарні. Про це повідомив директор департаменту стратегічного маркетингу компанії ВРСМ «Нафта» Олександр Мельничук. За його словами, самого потерпілого конфлікт стався при спробі перевірити міліцейське авто. У служби охорони виникла підозра, що правоохоронці нібито вивозять пальне. У відповідь на спробу перевірки четверо працівників міліції затягли чоловіка у приміщення охорони і двоє з них жорстоко його побили. Компанія БРСМ «Нафта» вже підготувала відповідні звернення до президента України та уповноваженого з прав людини з вимогою вжити негайних заходів для захисту життя та здоров'я співробітників. Нагадаю, 25 червня компанія БРСМ «Нафта» заявила, що відбулося рейдерське захоплення нафтобази на Київщині. На територію зайшла група озброєних людей, які представилися правоохоронцями, проте жодної інформації про те, які підрозділи вони представляють та чи є на це відповідне рішення суду, не надали. Компанія вбачає у цих діях продовження серії рейдерських атак. То топор пропаде, то пашна кістка, то гнітушитель, пропадає пальне таке. Ну, ми не можемо це визначити, як, куди вони вивозяться все. Вони нас не допускають. Зайшли троє, двоє били. Їхній начальник почав мені ногою своєю став на спину і топтатися по спину. Я ползком і вискочив на вулицю. Якби не люди сказали, ну, Мася сказала, що ви тут робите, вони б далі били.